Благодійну дитячу виставу у Миколаєвій гостинці презентували артисти театру лабораторії ВІ. На зібрані пожертвування планують придбати гаджети для дітей з міста Степногірськ та села Приморське, які залишаються у сірій зоні. Прем'єрний показ відбувся у День Святого Миколая, який римо-католики відзначають 6 грудня. Це герої театральної вистави «Зайчик і Вовчик», які дружать, а капусний чортик розсварює їх, аби Святий Миколай не потрапив до лісу. За сценарієм, написаним самим режисером, запрошені на виставу маленькі глядачі, діти з родин переселенців, а також запорізькі малюки, допомагають героям побороти зло. Ми дуже вдячні. Вже якби хочеться трошки собі підняти і настрій дітям, бо вони вже свято не бачили скільки. Подивимось на Святого Миколая, може навіть получимо якийсь подаруночок. Святий Миколай – це який приносить діткам подарунки. Якщо дитина весь рік балувалась, він їй приносить лозину. Виставу демонструватимуть на різних імпровізованих майданчиках та збиратимуть у Миколаєвій гостинці дітям із сірої зони, аж поки не завершаться всі новорічні та різдвяні свята, каже режисер Денис Астаф'єв. Багато дітей, які не мають доступу до онлайн-навчання, у них немає гаджетів для навчання. Тому під оцю всю новорічну казкову кампанію ми оголосили збір на ці гаджети для навчання для дітей із Степногірська, із Степногірської школи і з Приморської школи. Якщо зробив донат, то можна звернутися до театру, написати на сторінку театру. І Святий Миколай до Дня Святого Миколая, до 19 грудня, запише для дитини відеопривітання. Із початком новорічних свят дітей привітали представники Запорізької польської громади. А маленька Арина Зоріхова вже зараз може поспілкуватися зі Святим Миколаєм та розповісти йому про свою найзаповітнішу мрію. Адже дива тільки починаються. Щоб закінчилась війна і ми всі повернулися до нашого міста. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.